Добрий день. Прийшли до вас на запах, на кухню. Дуже приємно, дуже приємно. Як вас звати? Я. Скільки вам років? 44, вже старший. Звідки ви? Тернопільська область, під Білочиськи. Ви мобілізований? Так, так. А досвід служби в Збройних силах у вас був? Срочка. 8 місяців. А ким служили на срочці? Традиційний бізнес. Традиційний. Ага. На кухні, так? Так, звичайно, звичайно. Володимир Волинський. Тож, ага. Трошки зараз помінялося профілактика. Зараз трошки артилерія. У вас освіта кухаря якась є? Ні. Мама повар і жінка повар. Ось там основні і такі навики природні. Ага. Так воно і стається. Ясно. Зараз у нас майже 8-ма. Коли почався робочий день у вас? Фактично з 4 годин починається, щоб освітлитися до 10-ї півгодини, щоб все приготувати, посадиш. Все готується і видається всю пропозицію. Приїжджають з батьками хлопці раз. І сюди. 4:30 – це кожного дня, так? Традиційно. Ну, інакше не встигаєте. Треба встигнути хоча б до 10-ї все приготувати, щоб воно ще хоч годинку настроювалося, і 11-та година вже видачає. Так, розкажіть, будь ласка, що сьогодні в меню, що готуєте? Традиційний сьогодні український борщ готуємо. Вчора була солянка, робиться. І на друге чинаки готуються. Картопля в нас фактично страва номер один. Ми всі, як Західна Україна, всі картополяники, всі фактично, що в нас бараболя в будь-якому вигляді. Жарке, чинаки, пюре бараболя, наприклад, там, чи змутай під молоду зробили. У нас завжди номер один. Бараболя розходиться завжди на ура. Стараємося їх хоча б 2-3 рази в тиждень з різноманітним якимось готувати. А каші які? Рисова, гречана, пшоно, куліш варимо козацький, горохова, теж номер один каша. Ячмінка, пшенична, вже так трошки туди-сюди. А так, 4 і макарони завжди. По-флотськи у нас на ура. Ми навечір завжди салат стараємося доробляти. На обід нема там. Чи олів'є, чи вінегрет, чи просто салат з капусти, чи з бурячка, чи з чесничком. Там. Ну, такого всякого типу, який є по можливості. Огірки, помідори. Зараз більш на зелень стараємося, бо зеленого всього вистачає. Кожен день стараємося меню, щоб різноманітне було, щоб інтересне. Солянки, богричі, чинахи, шурпа, отакі от. Ну, всякого виду таке, щоб інтересно людям було. І смачно. Що за обладнання? Бойлер стоїть, ну, гаряча водичка. Кухня у нас досить хороша. Тут зроблена вона вже волонтерами. Тут бойлер на 100 літрів, запас води питьової, 400 літрів, мікроволновочка. Є гідрофер відпуску води для накачки. Є електрична плита, на що спокійно можна, якщо є світло, готуємо на світло. Розробочний стіл повністю приправлений, ножі, все. І газовий. Ми більш даємо зараз перевагу газу на балоні готувати. Зручно і незалежно ні від світла, ні нічого. Тепла вода, мобільний момент. Хороша. Мобільна кухня, яка в будь-який час переїжджає всюди, куди треба, в будь-який момент. Спакувалися, переїхали. Особливо вона цінується при переїздах. А так, непогано. Своїми силами зроблено, ну як, не за госстандарт, але зручно, корисно і всі, ну, зручно для всіх. Зараз таке більш-менш безпечне місце, вона була десь в таких? Херсон була досить інтересна, так що акційно. Ну, і тут недалеко ми теж були, що від нас 200-250 метрів прилетіло, що ми змушені були переїхати С-300. Але буває сюди. Її стараються якнайдальше ставити. Вона показується як штаб, всі думають. Розумієте, там ж ніхто зверху не розбере, чи то штаб, чи то кухня. І так, а тут кожен день велика кількість людей сюди приходить і все, зранку до вечора. Це бурячок тошиться для борщу, так? Так, звичайно. Буряк зажарений, зажарка, вона вже готова. Жарочка. І зараз вже тільки картопля доварюється з капустою, кидається фасоля і по порядку. Зажарка, бурячок. Дві минути і буде готово. Ну, година, півтора. І так само чинахи. Чинахи готуються. Трошки покипить, додаємо фасолю, додаємо гриби на маленький вогонь, трави, зелень. І доходить до кінця. Така порція ні в року виходить. Тут каструлі 40-50 літрів. Тут інакше не виходить, не розумієте. Тут пів літра тут вам не поможе. Тут треба такі порції більш такі конкретні.
А хто вам меню визначає? Ви самі? Від настрою. Від настрою. Ну, є стандартне меню, але в основному від настрою. Старається щось таке, щоб гарне, смачне і корисне було. Перець, помідорчик. Цибулька. Тишно зараз ще пару минут. Бажання, звичайно. Люблять дуже зелений борщ, червоний борщ, солянку і бугриш. Тут такі, що номер один страви і розсольні. Наприклад, такі, що номер один. Ті перші страви, які ви хотіли б, щоб чуть не кожен день готувати. І так ми стараємося їх робити. Плов, гречка, такі корисні страви, щоб жарке, чинахи. Таке, щоб було смачно і корисно. Якось літнє-зимове меню відрізняється? Ну, літнє більш люблять рідкі страви. Бо вони дуже хочуть, бо жара більше п'ють туди-сюди. А зимою вже більш так калорійніше. Всі побільше. Котлета, відбивна, такого вже типу. І то так люди, жара не дуже сильно, але і так можна. Ви маєте якийсь позивний? При моїй фамілії позивний дуже тяжкий. Зуб. Фамілія зразу і позивний. А так, в основному, наші то Пригожин говорять. Ми ще подумали, затія дуже дурна, але потім, оцінивши і попрацювавши на такому, на переїздному, воно оцінюється, коли ви кожен тиждень переїзд. Коли все запакувати, переїхати, розпакувати, зразу забезпечення води, світла, каналізації, то все, от тоді ви починаєте оцінювати, що в будь-який момент ви переїхали, раз-два стали, і від секунди готується вже, і все під руками, дуже зручно. Ви в чесну, раз розробочний стіл, водичка, тепла вода, у вас все під руками, раз щось треба загріти, мікроволновку поставили, все дуже зручно. Докупає собі і все готово. Стараємося так, щоб всім все хватало. І стараємося і котлети зробити, і риби нажарити. Воно якось так очередується в нас, щоб трошки того, щоб того. Ну, на харчування в нас нема що нарікати. Дуже забезпечено на вищому рівні. Вистачає. Від м'яса до кури, до риби, до масла, до олії. Всього. Ще місцевому населенню допомагаємо, тут пів вулиці готуємо. Ще тільки торти, мабуть, не печете, чи доводилось? Ну, якби духовка була, то можна було б щось таке попробувати, якесь таке легке. Скільки у вас помічників? Двоє. Завжди традиційні двоє чоловік. Вони саме раненько так само стали, начистили, помили, видали. І зараз хліб привозять, воду привозять, потім обід розвозять, турні, то все на них. Двоє чоловіків, я так і все дотягнути. Ви думали, що приготуєте хлопцям от на перший день перемоги? Ой, тут, напевно, не доїдло буде. Тут, напевно, треба так конкретно. Ще навіть не замислив. Хотілося б, того саме більше не хотілося. Приготував би все, що треба. Я навіть сам не знаю. День і ніч би готував.